Привіт, любі друзі, з вами Encantador і рубрика Демоналіз, у якій я граю демоверсії різних ігор і ділюсь своїми враженнями. І сьогодні ми з вами подивимось на гру Stars in the Trash від іспанської студії Valhalla Cats. Поки всі пруться від недавно гри, що недавно з'явилась Stray, де ми граємо за котика у кіберпанковому такому всесвіті, я натикнувся на цю гру, де теж ми ніби, якщо не помиляюсь, граємо за котика. Тож давайте швидесенько глянемо, що тут де по чому. О, тут навіть і так, інтерект. Ну, розберемось. Тільки глянемо відео, ла-ла-ла, ла-ла-ла, майже нічого нема. New game! Давайте дивитись. П'яте жовтня. Котик і песик. І чо? Так. Так, керування стрілочками. Окей. Ну, хай буде поки що. Я б ВСД, звичайно, зробив. Миша. Миша взагалі не задіяна. То може взяти джойстик. Бо. Ну-ка, хвилиночку спробуємо. О, з джойстиком набагато краще. Який малий котик. Так, і що ми можемо робити? Ой, а що це? О, підкрадатись ми вміємо. Ух ти, ніндзя який. Ну окей, так. Це такий котячий телевізор, вікно. Так, що, скинути? Само собою. Миша. Ой, дитя тут у них є. Клас. Ага, пішов розрахунок, як дістатись до тої. Ага, так, тут сюди. Ні, не дістану. А оце вже тактика. Ясно. Це ми скинемо. Що, не скидається? Скидається. Все можна поскидати. От я шкодник. Так, і що? Отак. Клас. Ой. Щось мене не дали насолодитись результатами. Так. Ха-ха! Так. Окей, ясно. А що він не відображається в дзеркало? Чи відображає? А, відображається, прикольно. Ага, ви думали в мене тут закрите? Фігулішку! Хе-хе-хе. Що ти там скачеш? Ні, не випускає? Так, а що, left trigger? Прокрастись. Тік-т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 ік.
Ага, спустився. Ага, можна звалити. Ну, давайте глянемо, що у нас тут. Так. Ага. Хеппі кет. Ой, ой. Ти що? Не дав мені втікти. Чи ми разом втікаємо? Шосте жовтня. Це наступний день. Окей. Який подертий диванчик. Окей. Що, ми повторюємо процедуру чи що? А де? Де моя баночка? Що таке? Ти що, іграшку то хочеш? Правий тригер. Що правий тригер? На. Друзі! Правим тригером це нести. Окей. Так, можна спуститись. Ясно. Ну, давайте спустимось. Ой. Що це таке? Ага! Мій страшний і небезпечний ворог. Ой, а як його бити? На! На! Ах ти! Ну що, я переміг тебе чи ні? Ну, може, за штепсель косить треба? Червоний. О! Я його переміг! І зараз ми його... Перемога! Перемогли боса. Ти знов мене не пущаєш? Ну ти... Камон. 7 жовтня, так? Ой, а це хто? 7 жовтня. Що там знову? Так. Чуважу, я вже штойво. Що цього разу? Песик. Ти що, ти де? О! Вийшли. А тут через наш паркан лізе якась сволоч.
Так, ну я, походу, радісно здриснув. Вау! Це було стрьомно. І все? І все. Ну, але з іншого боку, що ще треба? Граєте за котика, ганяєте, скидаєте всяке, допомагаєте комусь щось. Я вам скажу, що це однозначно йде у мій вішліст. Тому що, ну, якби не котик, ну було б так. А так він і там і шкрьобає, і скидає щось, і песику допомагає, і там кудись гамселить, якісь пазлики вирішує. Ну, це прикольно, це прикольно. Тож, пишіть, що ви думаєте, чи прикольно, чи було б вам цікаво пограти у цю гру. Це був Stars in the Trash. Гра Stars in the Trash. І це була рубрика Демоналіз. З вами був Encantador. Ставте вподобайки, тобто вподобайки. Ставте і пишіть у коментарях, що думаєте про цю гру. До нових зустрічей!